Монамніми Рома, монтунне крдешкота концертин Світлана Михайловна Енчош, монніми штиз туж зол да шашки та концерте, чебер вилярган башти, чебер вильдерем башти. Монамніми Світлана Михайловна, меним тунне та туж аджимон передача іншому овет кутки жиліос, шудушіс школачтими самой джужит яшен крджан-крджани. Ми тунне крджалами соїн удмурткалыклен сыче туш тотмо крджанзе лымы тади. Ой, боже, не лымы тади. А, лымы тади, да? А мармон смотри. Момару танію куличко, тоніка. Такі коли пані сурові будемо на то ставочка знає. Ну так кризі сопучим я точно не хлопляла. Ойдо. Ой, Ойдо сюди мені. соєно от балашка мара. Ойдо. Мартані урові буде з ним, ляртані вот. А давно возьмет. Вот дальше что на ней, дальше мы. Ойдо запох хотяли ми, а ще тот мог хотяли есть. А ще не саме тут мог кричати місцево, будь само дітей, вона тому так є за мене. Мал бачила. Ой, нас насмарок, що не а. Лоні. Ладно. Ну, почекай, може, нормально, чичко? Ладно. Ну, давай, мов часа. Сколько сам.
вишнете, дікишете. Ой, не мошки.